А кто съест коревництво у вас? Аэросвита. Ми би хотіли поспілкуватися з вами, якщо можливо записати невеличкий коментар, бо з прес-службою щось не можемо зв'язатися. Ми тут в холі стоїмо. Можете до нас вийти? Алло. Хтось може прокоментувати питання, які в нас є. Ми відправляли вам запит, але нічого. Ага. І коли нам чекати? То ніхто до нас не вийде, чи?